Дякуємо їм за кожний день, який ми проживаємо. Та надіємося, що ми скоро повернемося додому. Кондитери розфарбовують імбирні пряники у патріотичні кольори для бійців ЗСУ. Так вони завершують курс навчання, розповідають, готували, наче на екзаменаційну роботу. Рецептура бездоганна, смак довершений. Мед, яйця, борошно, цукор. Пряники робляться на заварній основі. Господи, що там, спеції обов'язково. Це імбир, гвоздика. Тетяна з міста фортеці Бахмут за фахом економіст, але майбутнє своє вже бачить у кондитерській справі. Я думаю, що буду працювати в майбутньому кондитером і більш до своєї професії не повернуся. А чому саме кондитерство? Що воно вам дає? Не знаю, заспокоює. Да. Заспокоює, надихає. Диплому отримала 15 піцейол та 17 кондитерів. Вони навчилися замішувати дріжджове, здобне тісто, листкове тісто, дріжджове і просте. Ми випікали з ними пряники, бісквіти, бісквітні рулети, меренгові рулети, сінабони, фондани, брауні. Ну, в общем, дуже-дуже багато. Навчання профінансували міжнародні партнери, а українська сторона допоможе працевлаштуватися. Головна мета проєкту – дати новий фах за максимально короткий проміжок часу та роботу. Вже декілька роботодавців звернулися, що вони чекають на тих, хто хоче і шукає роботу безпосередньо кондитера та піцейоли. Внаслідок проходження цієї виробничої практики будуть отримані сертифікати про наявність у цих людей, які були слухачами цих короткотермінових курсів, сертифікат про наявність часткової кваліфікації. Переважна більшість студентів – переселенці. Олена з міста Приморськ Запорізької області. Там працювала вчителькою. Каже, знайти роботу за фахом складно, тому вирішила для себе відкрити новий шлях. Завжди нове щось – це цікаво, по-перше, і знання вони ніколи не завадять. Тепер, сподіваюся, після навчання у мене буде така можливість продовжити вже не теоретичне навчання, а більш практичне на підприємстві. Незабаром у проєкті стартують нові набори на навчання. Програму розширюють, перенавчатимуть і на водіїв. Нині лише у Дніпрі до 5000 таких вакансій. Зараз ми складаємо відповідний навчальний план і пошук відповідних слухачів на водіїв пасажирських та грузових перевезень. А тим часом патріотичні пряники для захисників вже готові. Це у нас така подяка нашим хлопцям. Ми хочемо цим сказати, що завдяки ним, завдяки нашим хлопцям, наші серця б'ються, і наші серця б'ються з ними в унісон. Ми дуже вдячні за те, що вони роблять для нас. З вдячністю і вірою в ЗСУ. З Дніпра Олена Модлюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.